Своєрідний просвітницький патріотичний експеримент з елементами гретіни та історичних цікавинок провели в Чернігові на базі кінокультурного мистецького центру з національно-патріотичного виховання дітей і молоді, колишній кінотеатр імені Щорса. Там відбулося засідання за круглим столом під назвою «Воїни світла. Українська військова традиція». На експериментальне засідання зігнали чернігівських курсантів і школярів. Про цікавинки українського війська на різних історичних етапах науковці розповідали майже в суцільній темряві. Київська Русі хлопців, так би мовити, це цікаво був такий звичай, жили вовчим життям. Тобто цих юнаків зводили спеціальні табори, вони жили в лісі і готувалися майстерності військової тактики. Із цих юнаків, тих, які проходили цю досить сильну школу, потім формувалися майбутні дружини. Це були високо організовані війська. Щоб відірвати молодь від гаджетів, спікери вибирали найцікавіші теми. Цікавий звичай, який мені особливо подобається, це побратимство, пов'язане з військовим походом. Ви знаєте, що були такі випадки, як і у жінок, і дівчат, так і хлопців не було брата або сестри. І от в той період, а тут було багато різних національностей, і хлопці браталися у козацькому війську, казали, що хочеш, значить, я запрошу тебе стати братом. І цей обряд супроводжується певними діями. Треба було скріпити себе кров'ю, з'їсти трошечки землі, поклятися, особливо в бою. Якщо цей побратим попадав в біду, як це було в період казачий, то другий брат повинен його був визвати, в тому числі з полону. Українці – сильна нація. Саме цей меседж намагалися донести чернігівські науковці до молоді. Формування Збройних сил в Україні розпочалося в умовах Першої світової війни на Західній Україні з серпня 1914 року. Австрійська влада дозволила створювати частини українських січових стрільців, тобто традиції козацькі, про які щойно говорив мій колега, дійсно були тут реалізовані в абсолютно нових історичних умовах. Дві блискучі перемоги на горі Маківка і поблизу Лисоні, це 1915-1916 рік, змусили визнати повноцінною військовою силою українські військові формування. Звісно, патріотизм варто виховувати з маличку, і подібні заходи вкрай потрібні. Але деякі глядачі патріотичний тест на випробування темряви не пройшли. І в такій обстановці дивилися воїнів світла у власних сновидіннях.